Загиблі та потерпілі у ДТП біля Дубна їхали на роботу у Луцьк. Стали відомі деякі подробиці страшної автопригоди, яка сталася 12 лютого о 7 годині ранку на об'їзній дорозі міста Дубна. У мікроавтобусі «Рено» їхало шестеро чоловіків та двоє жінок віком від 18 до 38 років, половина з яких є мешканцями Львівської області, ще частина – жителі Луцька. Саме в обласний центр Волинської області люди їхали на роботу і відправилися з міста Броди, що на Львівщині. Поблизу міста Дубно 38-річний мешканець селища Демидівка, керуючи бусом, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажівкою «Мерседес». Внаслідок удару четверо людей загинули. Всі їхали у мікроавтобусі. А це три чоловіка та одна жінка. Останній було 18 років, вона мешкала у Бродах. Серед загиблих чоловіків був водій та двоє мешканців Луцька віком 22 та 31 рік. Зараз у лікарні перебувають ще п'ятеро людей. Найважчий стан у водія вантажівки. У 40-річного мешканця Радивилівського району закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, травма грудної клітки із забоєм серця. У чоловіка є загроза для життя. Інші четверо потерпілих у важкому, проте стабільному стані. Лікарі прогнозують, що всі житимуть.